Допоможе заспокоїтися, позбутися страхів та відновити психоемоційний стан. У Дніпрі в Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» відкрили інтерактивну сенсорну кімнату для дітей з особливими потребами. Фахівці кажуть, це особливий простір, наповнений мультимедійними стимуляторами, які позитивно впливають на органи чуття дитини – зір, слух, тактильні відчуття. У кімнаті є світловий дощ та потік, 3D-дзеркало, світлові колони, мультимедійна дошка, дзеркальна сфера, сухий басейн з прозорими кульками тощо. Тут є світловий дощ. Розташувавшись на цьому дивані, да, дитина розслаблюється, поринає в ілюзію дощу. От, і таким чином позбавляється від стресового стану. Світловий потік, його перебираючи, дитина ніби тримає в руках річку, яка біжить. І вона про це думає. І таким чином вона налаштовується на позитив. Всі сприймають ситуацію тривожною, і діти в тому числі. Тому дуже часто хочеться якоїсь релаксації, якогось спокою надати своїй дитині. Так? На жаль, не завжди є така можливість. І тут вже в перші 30 хвилин я побачила, що дитина нібито завмирає, на якомусь етапі просто заспокоюється. В нього навіть дихання вирівнялось. Тобто дитина вже через півгодини навіть заговорила по-іншому, більш спокійно. Це не може мене як маму не радувати. Сенсорна кімната – спільний проєкт міської влади Дніпра, ЮНІСЕФ та Асоціації міст України. Фінансову підтримку проєкту здійснює Федеральне міністерство економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Цей проєкт – глобальна ініціатива, що реалізується по всій Україні. Зазначимо, у довірі працюють не лише з дітьми, а й з цілими родинами. Серед послуг – і раннє втручання для сімей, де дітки вже з інвалідністю або у зоні ризику. Наш партнер, Ассоциация городов Украины, идентифицировал те громады, которые являются наиболее устойчивыми и которые тем или иным образом пострадали в результате начавшихся боевых действий. То есть мы понимаем, что в Днепре, возможно, непосредственный эффект от боевых действий был не так велик, как, например, на востоке Украины. Однако Днепр принял огромное количество внутренне перемещенных лиц. И мы понимаем, что нагрузка на специалистов всей существующей инфраструктуры существенно возросла. И с другой стороны, мы понимаем, что дети как никогда нуждаются в такой поддержке, какую может оказывать этот центр.